П'ять українських письменників та поетів приїхали до Херсона, щоб презентувати свої книжки і поспілкуватись з читачами. Олександр Дерманський – дитячий письменник. Його найвідоміші книжки – «Маляка, принцеса драконії», «Казки дракона Омелька». Письменник каже, що не розділяє літературу на дитячу та дорослу. Дорослим не заборонено читати ці книжки. На жодній з них не написано такого, що дорослим читати не можна. І я знаю, що багато дорослих люблять читати книжки нібито дитячі. Тому в мене немає таких книжок, які написані спеціально для дорослих, але всі мої книжки можуть читати дорослі в тому числі. Марина Павленко – українська письменниця. В Херсоні не вперше. Її найвідоміші книжки для дітей – «Русалонька із 7-го В», «Півтора бажання», «Домовичок із палітрою». Цього разу вона презентує свою нову книжку «Домовичок і купа проблем». Тут піднімається багато питань дитячої літератури, які не популярні в українській дитячій літературі. В українських дітей не заводяться воші, часто вважають. В українських дітей не піднімаються якісь такі питання. Тут я вважаю, що література – це життя. Я не допускаю ніколи в дитячих книжках жодного сюсюкання сонечок-віконечок. Тут піднімаються ці дорослі проблеми. А ця книга мені ще дорога й тим, що ілюструвала її моя донька. Їй 25 років, вона вже художниця в Києві. І якраз я вважаю, це шикарні ілюстрації. Я стояла до неї в черзі. Зустріч з українськими письменниками проходила в обласній дитячій бібліотеці імені Дніпрової Чайки. У нас є в бібліотеці книга рекордів, читацьких рекордів, тобто ті рекорди, які встановлені саме в бібліотеці. І в 2012 році Марина Павленко встановила рекорд і потрапила до цієї книги, тому що у неї було шалене читання на Херсонщині, відбулось за 2 дні 12 зустрічей в 9 закладах, в яких взяли участь 700 дітей. Із серією книжок «Джемеленя» завітав на цю зустріч і письменник-фантаст Тарас Микитчак. Він розказав, що для дітей пише разом із дружиною Галиною. Це сучасна дівчинка, яка зі своїм другом живуть у Львові, але їздить по всій Україні і зустрічається з різними героями легенд у сучасному світі. Ну, наприклад, у нас водяник працює сантехніком, нявка живе підземеллі, у нас є і тут зустрічаються і мери, і поки що львівське телебачення, дуже багато різних героїв. І все це пов'язано з міфічними персонажами наших казок, легенд. Ми їх відтворюємо в сучасному світі. Презентувала серію книжок і українська письменниця Валентина Захабура. Я ж бібліотекар. От, і мої сюжети приходять до мене ногами, і дітей дуже дивує, коли я кажу, а давайте проголосуємо, хто вважає, що я вигадую історії, а хто вважає, що я пишу правду. Ну, як правило, піднімають руку більшість, що це вигадані якісь там історії. Кажу, ні, в мене сюжети мої дуже живі, дуже активні, такі само читачі, як і ви. З книжками та їх авторами херсонці можуть познайомитись під час 4-го фестивалю «Книжковий Миколай», що проходитиме з 13 по 15 грудня. Цього дня на зустрічі в бібліотеці читачі зустрілись з іще одним письменником – Олександром Есауловим. У мене була така серія «Пригодив за екрані», це про пригоди діток в комп'ютерному світі. Ну і одна доросла книжка, називається «Три депутата». Да-да-да. Це книжка, як то кажуть, паралельна книга «Три мушкетера». Світлана Піцан, Володимир Чепиного. Новини на Суспільному. Херсон.